провели щойно засідання енергетичного штабу по підготовці до осінньо-зимового періоду. І я змушений констатувати, що Міністерством енергетики зірвано виконання низки пунктів розпорядження про підготовці до осінньо-зимового періоду. В першу чергу мова йде про накопичення ресурсів вугілля на станції. Уряд виділив 2 мільярди гривень ресурсів і додатковий мільярд з державної компанії «Енергоринок» для того, щоб накопичити на складах вугілля. Ці кошти не використані. І я ставлю це на персональну відповідальність міністра енергетики. Невідкладне виконання розпорядження уряду до кінця місяця базові цифри щодо накопичення вугілля на складах повинні бути виконані. Так само це стосується державних компаній, які виробляють електричну енергію і які повинні забезпечити стабільність і стійкість української електроенергетичної системи. Сьогодні будуть відбуватися навчання в «Укренерго», так як це основний диспетчерський пункт країни. Компанією розроблено декілька планів щодо забезпечення енергопостачання, в тому числі і на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Ми отримали групу підтримки від Сполучених Штатів Америки, Канади і Європейського Союзу. Це провідні експерти і фахівці, які відправлені урядами країн-членів Європейського Союзу, Канади і Сполучених Штатів Америки. Буквально на цьому тижні я отримую незалежний звіт про те, що відбувається в енергетиці і які подальші кроки повинні бути здійснені. Мене не просто турбує ситуація в енергетиці, в першу чергу в електричній енергетиці, а я вимагаю вжиття невідкладних заходів від міністерства і від державних компаній для забезпечення стабільності енергопостачання як промисловості, так і громадянам країни.